24 червня випускний бал гірничого університету вперше транслювали на сайт вишу в режимі реального часу. Захід у дусі 19-го сторіччя рівно о 8-й вечора відкрив урочистий полонез. Есть постановочные танцы, которые исполняют наши выпускники, поскольку они начали репетировать в феврале месяце. Это действительно наши выпускники. У нас ни одного приглашенного, так сказать, танцора нет. Танцуют каждый год только выпускники. Дійсно, у постановочних танцях майже кожен виконавець – новоспечений спеціаліст або магістр. Утім, серед пар, що кружляють, помітна фігура чоловіка з більшим життєвим досвідом. Викладач історичної кафедри також долучився до дійства. По обидва боки зали поміж глядачами зустрічаються випускники минулих років і поточного бакалаврату. Вільне вальсування для них передбачили у 5-хвилинних перервах основної програми. А головні винуватці балу зізнаються – участь для них стала несподіванкою. Не чекали, чесно говоря, що будемо участвувати, але спробували разок. Потом второй, друзья еще подсоединились, в результате понравилось, и вот мы здесь. Нас пригласили, во-первых. Да, даже можно так сказать. Я особо-то и не хотел, но я теперь понимаю, что если бы я отказался бы, то это была бы ошибка. Юлія та Андрій дуже різні. Вона – майбутній філолог-перекладач, він – електромеханік. Закінчення університету для обох принесло одночасно і сум, і полегшення. Втім, наостанок пара боролася за звання короля і королеви балу. Участь у змаганні за таку першість взяли всі танцюристи. Найкращих визначило спеціальне журі, до складу якого увійшли керівництво асоціації випускників та представники Приватбанку. Королева і король вечора отримали пам'ятні знаки, а також подарунки від спонсора. Крім того, протягом двохгодинного балу нагородили двох найуспішніших учнів і трьох випускників з активною життєвою позицією. Але родзинкою балу були, безумовно, танці. У нас 9 танців – полька, кадриль, полонез, медленний вальс, венський вальс, бачата – це новинка цього року, тому будемо дивлятися. Да. Ми приготовили прем'єру. Ну, прем'єру не одну, а одразу дві. Буде такий танець, як бачата, і друга прем'єра, яку ми дуже серйозно готувалися, це французька кадриль, 5 фігур. Закрила святковий бал весела полька. Постановник каже, учасникам всі танці припали до душі. Втім, найбільше випускники прагнули вивчити па віденського вальсу. Тепер вони в цьому профі. Юлія Красовська, Олександр Височин. Новини 9-го каналу.